Після праздника Нового року згадує сьогодні великого славного для нашого краю святого преподобного Серафима Саровського. Хтось може сказати, яке відношення має Серафим Саровський до нашого краю? А прямое. 30-ті роки під час Чехословакії, коли наш край мав свій статус національної республіки в складі Федеративної Чехословакії, було право відновляти релігію. І ось діти, дівчатка із села старого названня Заднього, нині Приборжавське, зібралися, купили кусочок землі і устроїли монастир жіночий. В честь кого? І ось вони приймають рішення посвятити свій православний монастир в честь преподобного Серафима Саровського. Сьогодні там буде архієрейська служба, там будуть молитися, просити Господа, щоб Бог, показуючи образ і подвиг преподобного Серафима Саровського, був для наших людей, для всіх нас образом для подражання. Сам преподобний Серафим Саровський родився у сім'ї, де батьки його мали імена Сидор і Гафія, або по-церковному Ісидор і Агафія. Вони родили сина талановитого, але одного разу іще дитиною упав висоти коло церкви і думали, що вбився. Но Господь помилував його. Пізніше, будучи тяжко хворим, мав явлення Божої Матері, що він зцілиться в той час, коли буде йти кресний хід. І коли був кресний хід, то іменно прикосновенням до святої ікони Божої Матері, лобзання її, Господь дарував йому ісцілення, а пізніше він і пішов у монастир. Коли недавно ми дивилися величний, славний, незрівняний ні з чим кресний ход, котрий йшов у Почаєво, скільки наших людей і в тих селах, де йшли кресний ход, виносили дітей та й хворих, що прикоснулися, дотулилися до святої ікони з вірою, щоб Господь дарував їм ісцілення. Тобто та практика збереглася до наших і в наших людей, до наших днів. І так важно, то ті села, де пройшли кресні ходи, потім мали велике благословіння і земля родила. Но було поселень на путі того процесу, котрі не прийняли кресний ход, заставили обходити село. І коли зробили то пару років підряд, то що замітили? Маса хворих в селі, маса неурядиць, маса болезней, маса неурожаю, маса безблагодатності тих сіл. Чого добилися? Думали, що вони такі хитрі, а вони відказалися, відмовилися від Божої благодаті. То ж саме, як сьогодні, коли чуємо опонентів нашої церкви, особливо нам то зрозуміло в Закарпатті, бо ми маємо своє православ'я задовго до того, як взагалі на карті появилася Київська Русь, не говоря про Москву. То ж ясно стало, що люди, котрі втратили повністю розум і людськість, прямо, грубо говорять проти церкви і думають, що вони зі своїми вигадками прикриють свій злочин. Ні. Рано чи пізно Господь прийде до тебе, і ти відчуєш безблагодатність своєї антиправославної публічної діяльності. Сьогодні преподобний Серафим Саровський – образ для подражання нам. І також ми молимося, преподобний Отче Серафиме Саровський, моли Бога за нас, за наших людей, за нашої Закарпаття, історично-Карпатську Русь, за всю нашу Україну, за вірних Української православної церкви, котрі терплять гоніння за свою віру, щоб Бог поміг нам пам'ятати, що ніякі гоніння
не мають сили відірвати нас від благословенної, благодатної церкви, котра формує з нас бути учасниками Царства Божого. Ми визнаємо, що є й другі релігії, але ми по нашій вірі спасительна тільки наша. І це право дає нам, бо європейські суди ніколи не судили, коли протестанти казали, що католики заблудші. Європа там не судить. Сказали, так вони думають. Прочі протестанти мають своїх сотні направлень, і одна другу критикує, але їх ніхто не судить. В Україні, коли ми сказали, що наша Українська православна церква єдина, канонічна, православна, спасительна, вдруг безпідставно, в порушення всіх норм закону об'явили, що це злочин. Як це ви назвали? Що то істинні, то розкольники, це допустима іменно така форма діяльності і виражень, які є непідсудними в світі, крім України. Продовжуючи служити Господу, продовжуючи бути добрим громадянином своєї країни, ми йдуть, діти Боже, а в вічності наслідники Царства Божого разом з преподобним Серафимом Саровським. Амінь.